Тепер нам з вами треба зробити наступне. Ми повертаємося до в'язання по колу. Так, тут можна вже обновити наш лічильничок. Так, і перший ряд по колу нам треба почати з того, що тепер ми в'яжемо лицьовими з єдиним таким моментом, що посередині нам тут треба одну петлю скоротити. Пам'ятаєте, ми її додавали, коли починали в'язати нашу п'яточку. І тепер десь посередині ми скорочуємо цю одну петлю. Так, останню я прив'язую вже лицьовою, тому що ми переходимо на в'язання вже по колу. Сюди вішаю маркер, щоб розуміти, де у нас будуть набрані петельки. Так, і тепер нам треба з цієї сторони і з цієї сторони набрати з цієї крайньої косички по 14 петель. Ну, 14, 15, 12, там 13, кому як зручно. Я набираю зазвичай, якщо я в'язала укріплену частину, 24 ряди, плюс перший, другий в мене були там, де ми додавали одну петлю. Тобто це виходить 26. Я в такому випадку буду додавати десь 13-14 петель, а може і 15, щоб не було ніяких дірок. Головне, що ви з обох боків повинні набрати однакову кількість петель. Так, і набираємо один, я її ще на цю спицю, щоб маркер не падав, один, так, два, так, я тут намагаюся набирати ось з цих, бачите, не з цієї петлі крайньої косички, а от вставляю ось в цю таку перемичку. Два, три, так, буває важкувато, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, так, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, 13 і, мабуть, ще 2. Чотирнадцять. І ось тут ще одну візьму. Так її треба перекрутити, щоб не було дірки. Так, що у нас вийшло? 2, 4, 6, 7, 10, 12, 14, 15. Прекрасно. Сюди вішаю маркер. Так, наступні дві петлі я зазвичай з цієї спиці, з наступної, прив'язую на цю, щоб маркер не падав. Так, далі в'яжемо по малюнку. Також я тут трошки міняю спиці для того, ну, мені так зручніше в'язати. Так. Це все на одну спицю. Так. Так. Помалюнку, помалюнку. Ось я зберігаю далі цю резинку. Вона зверху.
виходить буде. Так, на одній спиці це в мене все. Наступну беру ці дві петлі. Вішаємо маркер. І тепер треба набрати з цієї сторони також 15 петель. Набираємо. Так, 14 набрала. Одну ще додаю. Так, десь її ось тут треба. Оп, сюди вішаю маркер. Можна повісити маркер іншого кольору, тому що це місце, це тепер початок нашого ряду. І наступний ряд прив'язуємо лицьовими, ну, там, де по малюнку, точніше, там, де у нас лицьові, ми лицьовими прив'язуємо. Ті петлі, які я набирала в передньому рядочку, я їх прив'язую тут, як це, боже, скрещеними. Вибачте, забула це слово, напишіть мені, будь ласка. Перехрещеними чи якось так. Тобто по 15 петель я тут перекручую, щоб все тут було щільно. Так. Всі маркери ми зберігаємо. Все у нас тут буде гарно. Так, і прив'язуємо цей ряд по малюнку. Єдине, що ось ці петлі, які ми набирали в минулому рядочку, ми їх зараз перехрещуємо. Та що ж ти не хочеш у мене? Ось так. І в'яжемо цей ряд. Тут в нас ще не буде ніяких скорочень. В'яжемо по малюночку до ось цього маркера. Так, одна петля залишилася, прив'язуємо її. Це в нас другий ряд. Починаючи з третього ряду, далі ми в'яжемо по малюнку. Це третій ряд, не дов'язуючи три петлі до ось цього маркера. До ось цього. Далі ми будемо через ряд робити скорочення. Тобто в третьому, в п'ятому, в сьомому. І так, поки не вийдемо на ту кількість петель, яка у нас була на початку нашого в'язання. Це 56 в даному випадку. Так, з двох боків ми будемо робити скорочення. Так, залишилось 3 петлі перед маркером. 2 разом, наступну прив'язую. Далі в'яжемо до цього маркера. Так. Так, це готово. До маркера 1-2. Наступно після маркера я прив'язую. Наступні дві перезнімаю, повертаю, щоб ліва стінка була спереду. І прив'язую дві разом. І в'яжемо цей ряд до кінця. Наступний ряд без будь-яких скорочень. Тобто далі ми робимо скорочення через ряд.
Так, третій нас готовий, четвертий в'яжемо без скорочень. Ну що ж, я прив'язала 20 рядочків. Мені залишилося ще один раз зробити убавки. І після цього все, у мене вже кількість петель буде така сама, як була на початку в'язання. Роблю дві разом і зараз ще з іншої сторони. Так, тут у нас як завжди по малюночку. До речі, такі шкарпетки можна зв'язати і на кругових спицях, але в мене якось немає такого розміру спиць, тому я в'яжу на 5. Це взагалі мені зручно. Так. І ще один раз. Дві разом. Так, це 21-й і 22-й. В'яжемо вже по малюнку. Нічого вже не скорочуємо. Так, і тепер можна вже в цьому 22-му повертатися, розподіляти петлі знову так, як вони в нас були на початку. Зараз так, до цього маркера. Маркер вже не потрібен. Так, тут має бути 14 раз. Два, тобто повертаємо, як було на початку, у нас по 14 петель. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 є. Далі тут має теж бути 14. Раз. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Маркер прибираємо. Так. Ну і далі вже. У нас скільки? 4, 5. Цей маркер я теж вже прибираю. Я орієнтуюся на цей хвостик. Так, і визначаю, де в мене початок і кінець ряду. Це 22-й ряд у нас закінчений. Я маркер обнуляю. І далі будемо в'язати ось цю частину без жодних скорочень до миска. Так, зараз розподілимо петлі 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. І тут у нас 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14. Все вірно. По 14 петель на кожній спиці. І знову
В'яжемо далі, не роблячи жодних скорочень, таку довжину, як вам потрібно. Я на свій розмір буду в'язати, мабуть, ну, сантиметрів 10-11. І зустрінемося з вами вже, коли будемо вив'язувати мисок. Так, я прив'язала 40 рядочків, мені цього достатньо. Тепер будемо з вами вив'язувати мисок. Так, обнуляю. І перший ряд миску в'яжемо наступним чином. Одну прив'язала. Наступні дві повернула, прив'язала разом, в'яжемо, так, цю спицю до кінця, наступну другу спицю в'яжемо, не дов'язуючи, три петлі. Так, три петлі залишилось, дві разом, одна лицьова. Так, на наступній спиці першу петлю прив'язуємо, потім дві разом. Першу повернула, так, тепер цю спицю дов'язуємо. Так, і на четвертій спиці прив'язуємо всі петлі, залишаються три в кінці. Так, повертаємо ось так. Так, тут у мене виворітня, я її повертаю. Дві разом лицьовою, одна лицьова. Перший ряд прив'язаний, другий в'яжемо без скорочень. Все за малюнком. Завершуємо другий ряд за малюнком. Є в третьому знову скорочення. Так само одна лицьова. Повертаємо. Прив'язуємо дві разом по малюнку. На першій спиці далі все прив'язуємо. На другій спиці прив'язуємо всі, поки три петлі не залишиться. Так. Три петлі залишилось. Дві разом, одна лицьова. Так, тут лицьова, дві разом першу повернули, в'яжемо по малюнку. Так, і на останній спиці в'яжемо, поки не залишиться три петлі. Так, цю виворітню повертаю, дві разом, одна лицьова. Третій ряд готовий, четвертий. В'яжемо знову без убавок. В п'ятому знову убавки, шостий без убавок, сьомий убавки.
великий, восьмий без убавок, дев'ятий убавки, десятий без убавок. Тобто ми перші 10 рядочків робимо убавки лише через ряд. А після цього, починаючи з 11-го ряду, ми будемо робити такі убавки в кожному ряду. Для себе я завжди запам'ятовую так, що ось на спицях в мене по 14 петель. Я роблю скорочення через ряд, поки не залишиться по 9 петель. А коли вже 9, то далі в кожному ряду роблю скорочення. Ну, залежно від товщини пряжі. Якщо пряжа товстіша, то там, наприклад, залишаю 8 або 7. І продовжую вже робити убавки в кожному. Ну, а з такої тонкої в'яжу через ряд, поки на спицях не буде по 9 петель. Я тут зробила? Зробила. Треба себе перевіряти. Так, я закінчую 10-й ряд. В мене на кожній спиці залишилось 9 петель. Так. І тепер робимо скорочення у кожному ряду, поки на спицях не залишиться по 3 петлі на кожній спиці. Так. В кожному рядочку так само, як до цього. Там, де у нас петлі повернуті, нам треба їх повернути тією стороною, щоб вони не були перекручені. І таким чином в'яжемо далі. Сьогорітню повертаю. Дві разом. Так, 11-й є. Так, і 16-й ряд в мене буде останнім. Так, тут уже 3 петлі. Тут 3 також. Повертаємо 3 петлі і остання. Три петлі. Так, все готово. 16 рядочків. Тепер нам знадобиться голка і ножиці. Так, кінчик залишаємо недовгим. Відрізаємо. І беремо голку. Я беру, у мене є така трошки тоненька. Так, ось вона. Так. Найскладніше.
Ну, давай. Так, о, все є. Тепер нам треба зняти петлі на цю ниточку. Так, я проходжуся двічі. Так, три. Дуже обережно, щоб всі, щоб ниточка пройшла саме через петлі, а не повз нитку. Щоб ви не проткнули нитку, і потім ми не зможемо петлю зафіксувати. Так. Ще одна. Так, є. Тепер проходжуся другий раз. Цей раз я вже знімаю петлі. Раз, два, три. Гостра в мене голка. Іноді забуваю про це. Так, тут. Раз. Два, три. Так. Раз, два, три. Раз, два, три. Так, протягуємо. Тепер я одразу роблю ось так. Так, оп. І передаю сюди голку. І одразу з цієї сторони вже затягую. І фіксую. Підтягуємо. І вже зав'язуємо і ховаємо ниточку. Так, ось такий у нас носок вийшов, бачите. Мені подобається, що залишається ось ця резинка до самого кінця. Ну, чомусь ось так мені подобається. Ось такі шкарпетки. Другу в'яжемо самостійно. Точно так же, з такою кількістю петель, рядочків. Я сподіваюся, що у вас все вийде. І вам сподобається в'язати шкарпетки. Я вам дуже дякую. Всіх люблю, цілую. До побачення.